Потрібно було купити сало, бо багато замовлень. Це взагалі красавчик. Доброго дня. Такі відео класні робить. 350 тисяч. 350 тисяч? І вона ще їздить. Ще жива. Що? Зробити тебе на світлофорі? А в нас ще новина є, слухай. Яка? Нема готелю. Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розповісти про те, як їздити на Теслах на далекій відстані. Сьогодні ми виїжджаємо з Гостомеля з нашого сервісу і їдемо по Європі. Їдемо зразу в Австрію на виставку. Наші дві автівки будуть там представлені, тож ви зможете побачити це відео у нас на каналі і обов'язково пролайкати його. Тому що нас, українців, знають не тільки в Україні, але ж і в Європі, і в Америці, і так далі. Нам потрібно буде проїхати десь приблизно 1500 кілометрів. Посил в тому, що люди бояться їхати десь на далекій відстані на Теслі. Нема чого боятися. Я планую проїхати більше 5000 кілометрів цього разу і вам це все показати. Нашу українську навігацію 2019 року ми знесли. Поставили навігацію 25-го року останню для того, щоб спокійно, без якихось проблем та подвигів пересуватися по Європі. Буває таке, що за 5 років трошки дороги в Європі міняються. Да? І ви можете їхати, воно вам буде показувати, що ви їдете по полю, а насправді ви їдете по автобану, який вже добудований. 1527, 519 км заряду. Наступна зупинка через 296 км. Погнали! Коротше кажучи, перший виїзд не вдався, виїжджаємо другий раз. Потрібно було купити сало, бо багато замовлень моїх партнерів з Німеччини, Польщі та товаришів, то вони ж без сала мене з'їдять. Тож прийшлося вернутися, ще заодно перевірили, чи карти стали так, як треба, чи не так, як треба. А ми їдемо якраз от в таку непогоду, скажімо так. У нас от такі витрати такі електрики і швидкість у нас 135, 150, як виходить, тому що трошки слизько, дощ падає сильний, тому сильно не розженеться тут. Але ж, забув, до речі, сказати, потрібно було перевести машину в режим спокійно, для того, щоб у вас був розхід трошки менший. Тому що на пледі, наприклад, якщо ви на педальку, вона дуже чуттєва, і якщо ви на неї трошки сильніше нажмете, то буде більше їсти. Ми, коли виїжджали, в нас пішов дощ. І якось вже коли я був в Польщі, то був дуже сильний бічний вітер, а також зустрічний вітер. Це також трошки коригує вашу подорож, тому що якщо ви, наприклад, їдете зі швидкістю більше ніж 120 км на годину, то це дуже-дуже коригує вашу відстань, яку ви можете проїхати. Тому також звертайте на це увагу. Або знижуйте швидкість, або контролюйте, який пробіг ви можете пройти за свою заряджену батарейку. На ДВЗ також ваш розхід палива трошки буде більший, якщо у вас буде зустрічний вітер, але ви просто цього не бачите. Ви заїжджаєте на заправку, заправились, скільки заправились, та поїхали далі. Але ж якщо контролювати розхід палива, то ви будете бачити, що все ж таки вона їсть, наприклад, не 7 літрів, а там 9. Якщо ви рухаєтесь зі швидкістю 140-150 і у вас зустрічний вітер. Ми на це, в принципі, не звертали уваги, коли в мене був ДВЗ колись 10 років тому назад. Отже, скільки він там їсть, що там в нього, це ніхто не рахував. Витрата в нас 274 Вт, це досить багато. Я думаю, тому що у нас 22 колеса і падав дощ, тому трошки більше їсть, чим потрібно. І пише, що ми проїдемо з такою швидкістю 203 км. Вже 202.
Проїхати треба 194. Тож, щоб не їхати на Ізжозі, якщо у вас автівка з трошки меншою батарейкою, то ви можете заїхати, наприклад, на Житомирській об'їзній є стара губернія, ресторанчик. Ви можете заїхати на 20 хвилин там перекусити, а зараз вже, нагадаю, 7 година вечора, я ще не обідав, тому я, мабуть, туди і заїду. Закинути якихось 100 кілометрів, щоб на Ізжозі не їхати, і можна сунути далі. Тому їдемо в стару губернію, їмо соляночку, заряджаємось і їдемо далі. Заїжджаємо в губернію, стоїть тут ящик. Беремо наш перехідничок, який виглядає от таким чином. Вставляємо його в зарядочку. Нам потрібен роз'єм CCS2. Вставляємо перехідничок у зарядочку, точніше шнурок, і потім в автівку. Заходимо в додаток. Тут у нас з'являється така штучка, підключений написано. Обираємо порт, нажимаємо почати зарядку. Очікуємо відповіді від авто. Зараз авто відповість. От така штучка має з'явитися, це якщо у вас працює швидка зарядка CCS. От у нас вже все побігло. Вже маємо 80 кВт наразі. І також додаток показує, що ми заряджаємося, що у нас батарейка 53% і ми заряджаємося зі швидкістю 78 кВт. А ми, щоб не втрачати даремний час, йдемо собі їсти. Якщо, не дай Бог, трапилась у вас така ситуація, що у вас немає сертифікатів в машині, тобто немає додатку, ви не можете контролювати свою автівку віддалено, то, наприклад, на зарядці ви можете користуватися додатками операторів, тобто такі як Ecofactor, Toka, Go2U, ну і деякі інші. Це дуже зручно, ви можете дивитися, ваша машина заряджається чи ні, поки ви від неї відійшли. Буває таке, що зарядна станція може виключитись і ви цього проконтролювати не можете. Тож, щоб ви могли це проконтролювати, то користуйтесь, будь ласка, додатками. А якщо ви хочете, до речі, заряджатися і у вас відключений суперчарджер або відключений CCS, таке теж може бути. Якщо у вас автівка бита і вона попала в чорний список, то все це працювати не буде. Ми можемо включити вам як суперчарджер, так і CCS. Тож, знаходимося в губернії і можемо собі відкрити додаток і подивитися, як у нас заряджається машина. У нас вже додано плюс 40 км. Бачимо, да? І 320 км ми маємо. Нам потрібно 400, щоб 100% доїхати до зарядки, тому навіть не встигнемо поїсти, як потрібно буде їхати далі. Тож, ще хотів сказати, якщо у вас немає додатку Tesla, наприклад, то ви можете відкрити оригінальний додаток від Ecofactor, де ми також бачимо 61%, швидкість зарядки і все тут пише. Трошки приємніше їхати, коли тобі до зарядки 165 км, а на показометрі 437. Тоді ви ні за що не переживаєте. Але ж все одно ми втратили час на чекання, поки принесуть їжу. Якщо б її принесли швидко, то нам би вистачило, в принципі, 15 хвилин на зарядку, ми поїхали би далі. Через 100 метрів під'їжджаємо. Ви прибули до пункту призначення. Доброго дня, скільки дає? Все у нас 186. А в неї щось там не... Я вас пізнав, ТСК. Так, це ми. Дивлюсь постійно. Саша взагалі красавчик. Доброго Він дня. Такі відео класні робить. А тепер покажіть, будь ласка, як ви їхали зі Львова, мені Так, цікаво. отут є, бачите, я зарядився вдома, виїхав з хати
і проїхав до заправки ОКО, яка перед Києвом, можливо, кілометрів 20 десь до Києва, вона справа стоїть. Там кілометрів 30. Ну, 30, можливо, да. Тобто ви проїхали 492 кілометри, і в кілометри. мене ще лишилося 10% заряду. Тобто ви до Києва доїхали Я в до любому. готеля прям доїжджав, але я не знав, чи є там зарядки, і я побоявся, ну, А розумієте. яка швидкість була? 100-120. Я їхав на Добре. автопілоті, і воно мені так писало, я так більше не їхав. От зараз їхав 150, і ну, буде менше однозначно. Це 100%. Але, знаєте, якщо, ну, як чесно вам сказати, якщо ви нікуди не спішите, да, і вам треба зекономити гроші, ви включили круїз-контроль, їдете і відпочиваєте. Я, наприклад, на Теслі Я приїхав також до роблю Києва, так. я практично не змучився. От. Так що купляйте Теслу, це за ним майбутнє. Це майбутнє 100%. Так. Отже, може трапитись така ситуація, що зарядка або не працює, або зайнята. Як це було в нашому випадку? Ми під'їхали на зарядку, і зарядка чомусь не працювала. Ну, ми вирішили не телефонувати на гарячу лінію, а просто переїхати на іншу, щоб не втрачати час. Запас ходу у нас був, і у вас він має бути, тобто залишатися. До того, як ви заїжджаєте на зарядку, кілометрів 40-50 має залишатися для того, щоб ви могли переїхати на іншу зарядку. Тому що за цей час, поки ви їдете, ви ж не весь час моніторите, зайнята зарядка чи ні. А ви моніторите там, ну, наприклад, раз в півгодини треба подивитися, чи зарядка, на яку ви їдете, зайнята або вільна. Або взагалі працює, чи вона чи не працює, тому що вона може світитись червоним і не працювати. В нашому випадку вона працювала, якби в додатку, але насправді вона не заряджала автівку. Вона постійно вибивала. Тобто ми переїхали на іншу зарядку, і в нас все в принципі добре, ми не втратили жодної хвилини. Коротше кажучи, під'їдемо ми на Go to You. Заодно я тут зустрінуся з другом. Щось трошки потеревенимо, півгодинки, поки будемо заряджатись. На зарядці Go to You вона мало того, що більш потужна, давала 160 кВт, та ще й ми зустріли там свого товариша, який вже проїхав на Теслі 300 тисяч кілометрів. Що також було цікаво, як це можливо і що в нього зламалось за цей час, що не зламалось. Доброго здоров'я тесловодам! Ти мені розкажи, як ви тут живете? Я бачив 217 кВт. Нормально лупить. Нормально лупить. Півгодини і поїхали далі. Супер. Диви, вже на 200 кілометрів зарядились. Це город Ровно. Це вам не Київ, де? Це ти не встиг приїхати. Йолки-палки. Що це в тебе за корчик? Розкажи нам. Саня, це сама древня Тесла в Ровно. Так. Вже таких не випускають. Да. Купляв її в 2017 році. Так. Що тобі сказати? 350 тисяч. 350 тисяч. І вона ще їздить. Ще жива. Так, щоб ви, друзі, розуміли, це якщо є якісь рельси чи переїзди, то не важливо. Людина просто перескакує. Дивись, єдина проблема в ній, знаєш, що Да. лопають диски. Диски лопають. Я постійно раз в год мене стабільненько один комплект на варку їде з варим, не витримую. Ну, то тобі треба 3 комплекти дисків на рік. Два. десь. Да. Одні в ремонті, одні в роботі. Ну, то чудово. 350 тисяч. І глобально це я цього Це який рік? Що це таке? 15-й, P85D. А, ну це P85D, йолки, це моя перша автівка, блін. Да. Перша Тесла взагалі. Щоб ти розумів, блін. Трошки кривенька, але А це я оторвав бампера десь, робочий момент. робочі моменти, робоча машина, яка різниця. Доїхали ми до Львову, 12 година ночі, 59 км залишок, 150 кВт. Тож, свій максимум ми з неї витягли. Наступна зупинка в нас на кордоні. Доброго дня, друзі! Заїхав в Польщу. Вчора вночі була суха, нормальна погода. Зараз їду по Польщі. Знову така сама ситуація, як і в нас в Україні. Шурує дощ. 15 градусів. Таке собі. Так, під'їхали під суперчарджер. Залишок, як
завжди у мене в червоній зоні 27 км залишок. 13:17. Повертаємо. Їдемо на кирпіч. Можна, звичайно, було і на кирпіч заїхати, але ж. Тут ми маємо 4 суперчарджера. Ай, блін, стареньких. Швидко заряджатись точно не будемо. Скільки воно там дає? О, 122 кВт. Ви пам'ятаєте, що в Рівному ми 217 навіть отримували, тому там суперчарджер краще. Добре, заряджаємося, як завжди, до 80% і їдемо далі. Заїжджаємо на суперчарджер в Кракові. Отже, якщо ми рухаємось десь приблизно в Німеччину або в Познань через Краків, то було б чудово заїхати в торговий центр. Там на мінус першому поверсі побудували нову якісну зарядку 250 кВт, ну тобто суперчарджер мається на увазі. Там постів, може, десятка-два, я не рахував їх. Але коли б ви туди не заїхали, тепер весь час вільно. Раніше, коли б я туди не заїхав, було весь час зайнято, тому що там стояло всього-навсього 4 зарядні станції, які, в принципі, ділились і давали по там 75 кВт максимально, тому що це були суперчарджери другого покоління, які не зовсім якісні. А зараз вони вже стоять суперчарджери третього покоління, які дають 250 кВт. Тут в торговому центрі ви можете піднятися наверх, собі поїсти що завгодно. Там досить багато фудкортів, на яких ви можете хоч булку з'їсти, хоч печиво, хоч борщ і таке інше. 190 кВт маємо. Трієчка знову з якоюсь губкою, бачите? Поляки люблять щось якось відрізнятися. Ми тут трошки також відрізняємось. О, спереду тут взагалі карбон. Десь ми вже таке бачили. А, і пороги тут також є, дивіться. Ага. На смак і колір фломастери різні. Коротше кажучи, поки ходив по торговому центру, вже зарядилися на 90%. Тож можна їхати далі спокійно. Заїжджаємо на суперчарджер в Глівіцах. Якийсь новий суперчарджер, я на ньому ще не був. Ось там хлопці позаїжджали. А, з прицепом микс. Цікаво. Щось трошки незручно. Трошки йому незручно заїжджати під суперчарджер. Тут вже трошки інший суперчарджер, трошки інша ручечка. І тут є моніторчик, але ж він теж щось не світиться, я дивлюсь. Нам потрібен той, який світиться. 133 дає. Дай достатньо. Добре. Так, ну я думаю, що вже щось там трошки зарядилось. І я доїду туди, куди мені треба. А саме в Вроцлав. Ну так, вже впала швидкість на 44 кВт, 471 км. Цього достатньо з головою. Не так багато суперчарджерів в Польщі, як в Німеччині, бо в Німеччині їх взагалі куди не поїдь, він стоїть. Суперчарджерів там дуже багато. А другого покоління суперчарджерів в Німеччині взагалі немає вже. Їх всі демонтували та поставили четвертого. Навіть я якось їхав і при мені, вже я під'їжджаю до суперчарджера і в мене в додатку малює, що він відключений. Я думаю, блін, до наступного трошки далековато. То я думаю, заїду все ж таки, подивлюсь, що там. Заїжджаю, а там вже стоїть людина і каже, що зараз буде відключати суперчарджер. Я кажу, почекайте, дайте заряджусь. Ну, тож мені дали, що зарядитись, я встиг і якби зарядився і поїхав далі. Запитав у людини, чи не можна їх часом купити, бо в Україні нема навіть другого покоління. На що він сказав, що знає, але взнав, передзвонив, все ж таки, і купити не вдалося. Ну, що поробиш. До речі, хочу вам показати, що таке зустрічний вітер. Ось наглядно видно, зараз у нас витрата електронів 283 навіть вата.
на кілометр, хоча швидкість у мене 125 км на годину. Тобто, чому так? А тому що у нас зустрічний вітер і автівка їсть трохи більше, ніж повинна. Доїхав до Грінвея, до речі, від траси 1,5 кілометра. Досить зручно тут на заправочці. 140 кВт дає. Тож все чудово. У мене їхало дві машини, тобто мій плед та Кібер 3. Голуба на Кібер 3 їхала моя дочка, але я обігнав її на 2,5 години. Так? Доброго здоров'я! Кібер 3 виїхала на 2,5 години раніше, але я її зустрів вже майже під Познанню, так? Коли на 2,5 години Ну скільки раніше? ти виїхала? Ну, я виїхала десь в 3 з Кракова. В 3 з Кракова, а я виїхав з Кракова в 5:30. Чого ти в 5:30 виїхав? Тобто на 3,5 Та де години. ти в 5:30 виїхав? Що? Зробити тебе на світлофорі? Зробить мене на світлофорі. От виростив дитинку, ну. Не вдасться татка зробити. Не на світлофорі, не біля світлофору. Куди вона полетіла 200? Ну, коза малолітня, ну. Дивись на неї. Ну. Хто дозволяв їздити 200? Все, машину не куплю. Тож, зараз 9:30 вечора. Я доїхав до Познані додому. І що ми маємо? Проїхав 1414 кілометрів, спалив 416 кВт. Середня 294,8, ну 295 витрата електроенергії на кілометр. Ну, тобто, їхав трошки так поспішаючи, можна сказати. Отже, з Києва до Познані 1400 кілометрів. Нормально. Майже по прямій. От такий маршрут. Зараз поїду заберу Кібер 3 з вокзалу, бо мала бігом погнала в Рівне десь з подружками відпочивати. До зарядки мінус 1%. Ми таке полюбляємо. 2 кілометри до неї. У мене 0% заряду. Але таке робити не бажано. Дуже сильно не бажано. Але як завжди. Дитина вирішила папу зробити. Прийшлось нажати на педаль акселератора і трошки розрядити автівку. І довгоочікувані всі зайняті суперчарджери. Вгадав? Чи ні? А, один вільний точно є. Навіть два. Зараз виїжджаємо з Вольви, від'їжджаємо. Тут такий суперчарджер стоїть у нас. Заряджаємось, їдемо. Перша зупинка в нас буде в Берліні на суперчарджері. Отже, ми виїхали 3 машинами з Познані. Це 2 пледи і 1 Кібер 3. І всі ці 3 автівки поїхали в Зальцбург на, як це назвати? На цей івент. О. Коротше кажучи, все включилось, все працює, все гаразд. Але місць вільних немає. Все зайнято. Є така кебабна, можна зайти біля суперчарджера, з'їсти в хлопців з Турції щось смачненького, що ми зараз якраз і робимо. Чому би і ні. От вони якраз працюють, роблять там кебаб. Алло! Газуємо. Тож, без обмежень. На пледах їздить чудово. Автобан дає таку можливість. Наша трійка навалює попереду. Ти теж 200 їхав, ні?
200, 230, трошки один раз, 240. У мене щось капот почав на 230 танцювати. А у мене теж. Вібрація якась. У мене стільки не У їде. мене теж. Треба помити диски. Я думаю, що наліпло якогось болота. Вібрація, я думаю, там коли пересували машину, там сказали задній кривий. А в мене пісок на колесах, я знаю. У мене теж вібрація Я якась. думав, може це цей розвал. Ні. У мене бачиш, скільки піску? Я їду і відчуваю, що теж якась ерунда. Треба десь помити автівки. Проїхали ми 144 кілометри Так. і залишилось нас 3 на 3 кілометри. Проїхали ми цей Відрізок. за 1 годину. За 1 годину 144 кілометри. Так. Отож. І 410 кілометрів взяло заряду. І 410 кілометрів взяло заряду. Тобто, все одно Кібер 3 вистачає на 150 кілометрів. Потолок. Їдемо зі швидкістю 140, бо автопілот не працює на більшій швидкості, тому їдемо 140. Але тільки що в нас трапилося інцидент. Відвалився задній дифузор у одного з плетів. Мабуть, десь прижався він на суперчарджері або де. І біда бідою. Біда бідуся. Він зараз трошки десь відстав, тому що ми домовилися, що ми більше 150 не їдемо. Але, мабуть, він переживає. Далі повертаємо на Австрію. І погнали далі. Коротше кажучи, заїхали ми на такий суперчарджер, бачите, панельки зверху. Отже, якщо ви їдете по Німеччині десь в сторону Нюрнберга, то перед Нюрнбергом є зарядочка в місті Байройт, яку ми якраз вам показуємо. Вона з останнього покоління, з сонячними панелями, з кімнатою відпочинку, з піцоматом. Тут можемо приготувати піцу, їсти хочеш? 4 хвилини піца готова. Але там досить цікава система, яка в нас вкрала там щось 30 або 60 євро, я не пам'ятаю. Тобто дуже обережні будьте, тому що там платомат той, трошки треба в ньому розібратися. Йдемте, я вам щось проведу екскурсію, бо ви ж тут не були, мабуть. А я був вже. Ти вже був тут? Для інвалідів зроблено. Для Ну. нас теж, да? Ну, для інвалідів, тобто для вас. Да. Тобто для нас, так. О, слухай, так тут кондьор працює, чи назис. Але туалет платний. Там, ну. Так сталося, що на сьогодні не забукали ми готель. І тепер шукаємо, де би нам переночувати. Ідей багато, в машині не хочеться. Паша намагається знайти якийсь готель більш-менш. За 350 євро нам не хочеться ночувати. Тому ми щось будемо зараз шукати. Я думаю, що щось знайдемо, куди ми дінемось. Тікай, бо зб'є. О! Добре, розказуй, що ти там наробив? Ну що, Людина, яка пересіла з BMW і сіла в нормальну машину. це ненадовго. Це мій перший досвід володіння Теслою на протязі 8 годин. Так, І я дуже хотів її спробувати з різних сторін. Так? так. Особливо було цікаво, як вона буде поводити себе порівняно з двигунами внутрішнього згорання, так як я їжджу на двигунах внутрішнього згорання. Так. От. І ситуація така. Було в мене 408 кілометрів. Угу. І вирішив я проїхатись так, як я зі своєю манерою водіння, як я їжджу на двигунах внутрішнього згорання. На BMW, кажуть, нормально. На BMW, так. Зі швидкістю 180-200, рваний режим. Я проїхав 90 кілометрів за 35 хвилин. Висадив батарейку до 48 кілометрів. І мені понадобилось знову заряджатися. Зарядка зайняла 12 хвилин. Так. 12 хвилин. Хлопці їхали 150, да, пане Олександр? Ви 150 їхали Тупо завжди. 150, так. Завжди їхали 150. Я дзвоню до пана Олександра, кажу, де ви є? Він каже, нам залишилось 64 кілометри, а мені залишилось ще 75. Тому, ребята, ситуація така. Я точно не готовий до цього авто на великій відстані. Ні, Тобто, можна брати свіжішу трійку, це ж трійка 18-го року. Ти ж
може Якщо б бути. вона була в 21-ї далі, то вона б їхала як пледи. Ну, може і так, але я думаю, що ні. 150-200 кілометрів це авто проїжджає зі швидкістю, якщо їхати 150 кілометрів, до 200 кілометрів вона проїде. Ну так. Да. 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 А так, якщо навалювати, то ну ні, я поки не готовий. Ні. А в нас ще новина є, слухай. Яка? Нема готелю. Якщо сам не зробиш, то ніхто не зробить. Розумієте? У нас вийшло 8 годин, ми проїхали 800 кілометрів за 8 годин. Це зарядка. О, нормально їдемо. За 8 годин 800 кілометрів, я рахую, це показник. За 13 хвилин з 48 кілометрів вона нагнала на 248 кілометрів. І вже відстань, знову ж таки, 90 кілометрів. Тобто ти лупанув за 13 хвилин плюс 200 кілометрів. Так. Ну, так. це ж те, що я кажу. Потрібно заряджатись з 0 і до 70%. Це максимальна потужність буде. Ну, навіть не до 80, бо до 70 воно вже там дуже сильно падає. Краще до 70 і погнали далі. І єдине, що проїжджати будемо по 150 кілометрів, але ж заряджатись будемо досить швидко. Заряджаємось прямо перед готелем. Такий у нас готельчик. Алехандро, ви по червоній доріжці. Я був такий радий, що всі 3 машини стали на зарядки. Я думаю, зараз всі зарядимось. А не тут то було. Вона не працює, вона виробилась і все. Бачите, навіть не світиться. Тобто взяли 3 машини, втикнули на 3 зарядках і все потухло. Тобто, кому цікаво, скільки ж ми потратили коштів на всю цю дорогу, то я вам скажу так. Середня зарядка коштує десь 30-40 центів, в залежності від того, де ви заряджаєтесь, тому що 30-40 центів за 1 кВт. В залежності від того, де ви заряджаєтесь, тому що, наприклад, в Україні, от ми перерахували, у нас десь виходить 38 центів, а в Європі від 30 до навіть 45 центів може бути. Тобто ми взяли середнє і порахували, що я спалив десь на 350 євро електроенергії, але можна, в принципі, було і зекономити. Тобто ми нічого не економили, ми їхали як хотіли, десь 150, десь 200, десь і, вибачте, 250. Тобто, в принципі, задачі економити не було. Тож, за весь цей маршрут з Києва через Познань до Зальцбургу ми проїхали там 3000 з копійками кілометрів і спалили десь приблизно 350 євро. При швидкості 120 ми їхали, то я думаю, що ми б спалили, мабуть, що євро 250. Тож, друзі, в наступному відео ви зможете побачити, що ж таке насправді плед, і що майже ці автівки немає рівних. Як він виступав на Зальцбург-рінгу, і як він порвав такі автівки, як Ламба і інші, ви можете подивитися в наступному відео. Тож, лайк і підписка.